Thank you.
Chao.
Mm-hmm.
Звичайне, зовсім повсякденне життя, воно може стати таким, як ти завжди малюєш його у своїх мріях. Ну, звісно, може.
Насправді все набагато простіше, ніж ти думаєш. Все тут, в твоїй голові. Мріяти, цінувати, любити, діяти, діяти, діяти. Here for our next video. And don't forget to subscribe!